Бергер Карго. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Китай висловив підтримку щодо негайного припинення вогню у війні між Ізраїлем і Хамасом. Це сталося після телефонної розмови, яку провів спеціальний посланець Китаю з представником палестинської влади. У середу Китай активізував свої дипломатичні зусилля, як повідомляють китайські ЗМІ, щодо збройного протистояння між Ізраїлем і Хамас. Згідно із повідомленням з Пекіну, відбулася телефонна розмова між представниками Китаю та Палестини. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону New Geopolitic Research Networks. Пане Юрію, вітаємо вас. Добрий день. Пане Юрію, як ми бачимо, що як Китай веде себе у по відношенні до цієї війни, чому ну так доволі тихо, принаймні, як здається, із наших ЗМІ, не знаю, можливо, ви повідомите щось інше цікавіше, так тихо і обережно коментують у Пекіні цю війну? Ну, напевно, для мене особисто складно сказати, якби зробити такий глибокий, широкий аналіз, тому що я все ж таки не є спеціалістом по Близькому Сходу і по зовнішній політиці Китайської Народної Республіки на Близькому Сході. Але якщо говорити загально, то ми бачимо, що Китай дотримується своєї так званої політики миролюбності, невтручання і так далі, і намагається продемонструвати це всьому світу. Проте те, що він робить, воно, звичайно, не відповідає тому, що про що говорить заява Китайської Народної Республіки. Коли, наприклад, ми спілкувалися свого часу з ізраїльськими колегами, коли я був в Ізраїлі декілька років тому, якраз на конференції, присвяченій в тому числі відносинам Китаю та Ізраїлю, в тому числі зовнішній політиці Китаю на Близькому Сході, то ми бачимо, що політика Китаю, вона дуже схожа була як до по відношенню до України, наприклад, до Ізраїлю. Тоді, коли Китай підтримував відносини стратегічного партнерства з Україною і отримував дуже серйозні насправді речі від України, в тому числі, що стосується своєї продуктової безпеки, зерна, продуктів харчування, олії, а особливо військових технологій, але в якийсь момент, в момент, наприклад, початку російсько-української війни, в момент анексії Криму, Китай, він займає таку позицію відсторонену, і але в багатьох питаннях він надає допомогу Російській Федерації, що обумовлено його стратегічним інтересом. Що стосується Ізраїлю, Китай розвивав відносини з Єрусалимом, так звані стратегічні відносини технологічного характеру, тому що Ізраїль, він все ж таки є одним із таких лідерів, в тому числі світових лідерів, стосовно розвитку технологій, стосовно розвитку медицини. І на той момент було дуже помітно, що Китай намагався розвивати відносини з Ізраїлем для того, щоб отримати його технології. Були дуже багато проєктів, в тому числі з будівництва індустріальних парків, і в тому числі з медицини, особливо що стосується медицини, яка застосовується при лікуванні важкопоранених. І на той момент наші колеги, наприклад, іноземні, вони зробили висновок, наприклад, по медицині, що Китай намагався отримати ті технології, які були б важливі для лікування під час воєнного стану, і намагався, скажімо так, залучити Ізраїль. Проте, коли виникла ця криза, коли виникла новий виток ізраїльсько-арабської війни, ми бачимо, що Китай все ж таки стратегічно він не підтримує Ізраїль, а він підтримує ті сили, які намагаються зруйнувати світовий порядок, в тому числі Хамас, в тому числі окремі арабські держави, Сирія, Іран. Вони є, скажімо так, пріоритетом для Ізраїлю в цьому форматі. Інший висновок, ми бачимо те, що Китай, він абсолютно нечутливий до військових злочинів, до порушень норм міжнародного права, до тероризму. Тому що і ми бачимо, що не було засудження ні російських дій, ні російських військових злочинів ніколи не було. І наразі ми не бачимо жодного слова стосовно засудження Китаєм дій Хамасу по відношенню до Ізраїлю, в тому числі до мирного цивільного населення. І це також демонструє те, що
що Китай намагається, скажімо так, грати таку гру, намагається демонструвати себе виваженим партнером, нейтральним партнером. Проте ця нейтральність, вона все ж таки направлена не на досягнення миру, а вона направлена на те, щоб Ізраїль все ж таки він зазнав такої серйозної поразки. І я думаю, що дії Китаю, вони будуть продовжуватися в цьому напрямку, тому що ми бачимо, як він інтенсивно намагається консолідувати навколо себе своїх союзників, своїх партнерів, в тому числі Російську Федерацію, Північну Корею, Іран, Сирію, країни так званого глобального півдня і так далі. Тому я думаю, що реакція Китаю, вона була прогнозованою, але це було сюрпризом для наших ізраїльських колег. Ми, наприклад, спілкувалися декілька днів тому з ізраїльськими аналітичними центрами. Вони намагалися переконати Китай в тому, що Ізраїль робить правильні речі, в тому, що Ізраїль зазнав нападу, намагалися перетягнути на свою сторону китайців, але з боку Китаю ми не бачили ніяких кроків, які були би в цьому напрямку стосовно допомоги Ізраїлю. А як вважаєте, в чому природа ось такого закривання очей Китаю на війни, так, на звірства, які відбуваються під час війни, на порушення інколи міжнародного права йдеться, ну, вони, звісно, артикулюють, що вони за виконання міжнародного права, але, ну, по факту їхні дії, вони, ви сказали, такі нейтрально негативні, можна сказати, по відношенню до цього. А в чому, власне, є природа такого погляду? Китаю дійсно все одно. Він, навпаки, вигороджує своїх союзників. Йому це вигідно. Чи, можливо, Китай сам в майбутньому планує діяти так само? Китай, я думаю, що він планує діяти так само. І він насправді вже робить такі самі речі. Наприклад, в Сіньцзян-Уйгурському регіоні так звані табори перевиховання або концентраційні табори, в яких знаходяться тисячі уйгурів, яких Китай намагається знищити їх національну ідентичність. Це є одним із прикладів порушення міжнародного права. Коли ми спілкувалися, наприклад, з нашими китайськими колегами, які афілійовані з урядом ще декілька років тому, ми намагалися зрозуміти, яким чином Китай бачить світ, Китай бачить ситуацію. І на приблизно таке саме питання вони відповіли, що Китай – це країна, яка дотримується принципів політичного реалізму. Це означає, що приймаючи якісь рішення, він керується не якимись моральними принципами, або навіть міжнародним правом чи законодавством. Він керується своїми національними інтересами. І в тих випадках, коли йому вигідно говорити про норми міжнародного права, він про них говорить. В тих випадках, коли йому це не вигідно, він про це як мінімум мовчить. Це перший аспект. Інший аспект в тому, що в Китаї дуже поширена така антиамериканська політика, антиамериканські настрої, і ми бачимо, що Китай намагається це, скажімо так, навіть збільшити. Не тільки по відношенню до Сполучених Штатів Америки, але й по відношенню до союзників США. Наприклад, нещодавно, декілька місяців тому, Японія зробила скид води з Фукусімської ядерної станції в море. І відповідно до висновків МАГАТЕ, ця вода, вона не була зараженою, вона є абсолютно безпечною як для навколишнього середовища, так і для людей. Проте китайська пропаганда дуже інтенсивно просувала тези про те, що Японія робить таку екологічну катастрофу, причому на всіх рівнях, на рівні політичному, в медіа, в соціальних мережах і так далі. Можливо, я думаю, що це є також одним із ознаків, що Китай намагається сформувати і консолідувати суспільну думку як всередині своєї країни, так і в міжнародному середовищі, яка буде направлена, ця суспільна думка, проти Сполучених Штатів Америки і їх союзників. І це може бути також одним із індикаторів, що Китай формує оцю таку, знаєте, ненависть, така сама, яка формувалася протягом багатьох років в Російській Федерації по відношенню до України,
до Заходу, яка така сама ненависть, яка була сформована і посилена, наприклад, в арабському світі і в тому числі в Палестині по відношенню до Ізраїлю. Наразі ми спостерігаємо формування Китаєм такої самої дуже негативної суспільної думки по відношенню до Сполучених Штатів і Америки, що визначено китайськими геополітичними інтересами. Незважаючи на те, що Китай говорить про те, що він за мир, про те, що він за мирний розвиток, за так зване мирне співіснування, все ж таки Китай бачить свою найбільшу загрозу і найбільшого геополітичного противника Сполучених Штатів Америки. І ці ідеологічні переконання, вони набувають сили. Це видно по програмних документах, це видно по заявам вищого політичного керівництва Китаю. І це видно по діям, тому що Китай насправді дуже інтенсивно готується до воєнного сценарію. І він надає досить серйозну політичну, економічну, фінансову, технологічну допомогу своїм союзникам, в тому числі Російській Федерації, Ірану, Північної Кореї та інше. Тому я думаю, що все ж таки це виходить із того, що Китай бачить свого противника Сполучені Штати Америки і намагається зробити все, щоб послабити його союзників і послабити, відповідно, Сполучені Штати Америки в цьому плані. От, власне, стосовно допомоги Китаю своїм партнерам чи своїм союзникам, от мали ми історію із постачанням зброї «Іскандер» в Росію. Це велика кількість контейнерів, які, от, власне, ми так розуміємо, зараз їдуть дуже довгий шлях від КНДР до окупованих територій наших. Невдовзі вони, як ми розуміємо, прибудуть на фронт. Чи постачання зброї з КНДР здійснювалося зі згоди чи, можливо, у співпраці із Китаєм? Ну, ми цього не знаємо, напевне. Ми не маємо доступу до переговорів і до закритих документів. І вони, звичайно, мають конфіденційний секретний характер між Китаєм та Північною Кореєю та, відповідно, до Росії. Але я думаю, що згода така, вона ймовірно була, і ймовірність цього є дуже високою. Тому що ми бачимо, що наразі перед Північною Кореєю відкрилося вікно можливостей, тому що ті технології, те озброєння, яке вона хотіла отримати протягом багатьох років, вона фактично не могла отримати. Її оборонно-промисловий комплекс фактично застряв на рівні холодної війни. Проте протягом останнього часу, протягом останніх півроків для Північної Кореї відкрилося вікно можливостей, яке полягає у наявності величезного попиту з боку Російської Федерації на озброєння, яке якраз є в запасах Північної Кореї. Це стосується артилерії, в першу чергу артилерійських боєприпасів та засобів ураження артилерійських установок та, відповідно, систем залпового вогню. Ці системи є на озброєнні Північної Кореї, вона має дуже серйозний великий запас, і це дає можливості для Північної Кореї отримати щось взамін. Якраз те, що необхідно для Кореї, це стосовно розвитку її ядерної програми, стосовно розвитку програми підводних човнів, супутників, розвідувальних супутників та авіації, тому що, наприклад, наразі авіація є досить застарілою в Північній Кореї, і вона не має можливостей для оновлення свого авіаційного компоненту. Тому ми маємо розуміти, що постачання зброї Північній Кореї з боку Північної Кореї Росії це є двосторонній такий шлях, двосторонній рух, тому що Північна Корея матиме змогу щось отримати взамін, так само як Іран, наприклад, безпосередньо працює з Російською Федерацією. Тому я думаю, що Корея в даному плані розглядається Китаєм як важливий союзник в регіоні, в тому числі для завдання ядерної загрози або загрози конвенційними засобами Південній Кореї і недопущення втручання Південної Кореї або Японії в можливу війну в Тайванській протоці. Тому, з моєї точки зору, ці дії і, відповідно, передача озброєння з боку Північної Кореї до Російської Федерації, це все ж таки лежить в інтересах Китайської Народної Республіки. І Китай не робить ніяких дій для того, щоб цього уникнути. І, відповідно, навпаки, Китай, я думаю, що Китай на даний момент, він надає, і ми бачимо, по економіці це 96%
північно-корейської економіці лежить на Китаї і підтримується за допомогою Китаю, але озброєння, військова техніка, технології можуть наразі бути передані з боку Російської Федерації. Це дає можливість Китаю посилити свого союзника, свого партнера в Північній Азії, але фактично залишаючись нейтральним гравцем. Тому я думаю, що така кооперація, і ми бачимо, що одним із наслідків російсько-української війни, що ті країни, які вбачають в своїй політиці мають реваншистські настрої, вони посилюють свою співпрацю, в тому числі військово-технічну, воєнно-політичну, технологічну співпрацю, та підтримують одне одного. Тому я думаю, що співробітництво відповідно Російської Федерації та Північної Кореї, воно обов'язково, і я думаю, що надано зелене світло з боку Пекіну. Слухайте, але хіба ось всі ці війни, в тому числі, давайте візьмемо конкретно нашу війну, яку Росія розв'язала проти України, хіба ця війна не б'є по самому Китаю економічно? Якщо подивитися, наприклад, на економічні показники 2022 року, то китайська економіка зростала лише на 2,5%. І це є все ж таке виключення з правил, тому що останні десятиріччя китайська економіка збільшувалась приблизно на 5-6%. Але причиною цього незначного, скажімо так, зростання було не російсько-українська війна, не порушення міжнародних ланцюжків поставок і так далі, а була політика нульової терпимості до ковіду, коли Китай фактично закрив підприємства, закрив цілі регіони, міста і не давав можливості через це розвиватися економічним, технологічним та іншим компаніям. Тому економічний вплив російсько-української війни на Китай, він є дуже-дуже незначним. Навпаки, Китай наразі, він отримує енергоресурси з боку Російської Федерації з великими знижками. І ця тенденція збільшується, тому що на даний момент вже прискорилась робота стосовно будівництва нових трубопроводів, нових логістичних ланцюгів, в тому числі газопроводу так званого «Сили Сибіру-2». І на даний момент Китай збільшує поставки з боку Російської Федерації. І це вигодно Китаю не тільки в короткостроковій перспективі для того, щоб отримати дешевшу нафту, дешевший газ, але це й вигодно і в довгостроковій перспективі. Тому що, якщо Китай, наприклад, через 5-10 років розпочне операцію проти Тайваню, він повинен бути захищений, він повинен бути забезпечений з точки зору своєї енергетичної та продуктової безпеки. На даний момент Китай отримує близько 50-60% нафти з країн Близького Сходу. Він отримує приблизно 50%, наприклад, сої з країн Латинської Америки і, відповідно, з Австралії. Якщо він розпочне цю війну, то військово-морський флот США, він безперечно перекриє це поставки, і він фактично зруйнує китайську економіку. Тому для того, щоб Китай вів війну, він повинен побудувати свою самодостатню систему, яка забезпечить його енергетичну і продуктову незалежність. І на даний момент ми бачимо, що оця вісь, фронт і стратегічний тил, вона посилюється між Російською Федерацією і Китаєм, будуються нові інфраструктурні проекти, які забезпечать Китай, які зроблять із Росії фактично стратегічний тил для Китайської Народної Республіки. Якщо ми говоримо про cost benefits, про наслідки, які стосовно цієї російсько-української війни для Китаю, з точки зору переваг і недоліків, ми бачимо, що незважаючи на те, що є недоліки для Китаю, тому що китайський імідж погіршується, все більше країн розглядають Китай як загрозу або навіть як виклик. Але з точки зору китайського політичного керівництва, я думаю, і ми маємо деякі ознаки цього, тому що ми мали відповідні обміни з китайською стороною, з китайськими експертами, які близькі до уряду. І ми бачимо, що вони оцінюють, скажімо так, переваги цієї російсько-української війни більше, ніж недоліки. І, відповідно, відносини з Росією для Китаю є надзвичайно важливими з точки зору протидії Заходу, протидії Сполученим Штатам Америки. Тому
Тому все ж таки Китай на даний момент не має таких серйозних відчутних проблем з точки зору економіки через російсько-українську війну. І якщо він буде будувати свою економіку як самодостатню, і ми спостерігаємо багато ознак цього, то для нього це навіть буде в багатьох питаннях вигідно. Слухайте, все ж таки протистояння Китаю Заходу усьому і протистояння Китаю США – це трошки різні речі, і Китай має свої інтереси у Європейському Союзі, економічні, які намагається якось просувати. І ось в контексті цього буквально нещодавно візит у Китай здійснив високий представник ЄС Жозеп Борель. Двічі цей візит відкладали з різних причин. І серед іншого, про що говорили Борель і Ван І, це про те, що Борель сказав йому, що Китай має враховувати, що найбільшу загрозу для Європи становить Росія. В даному випадку, чи чують в Пекіні своїх економічних партнерів у ЄС? Ну, вони чують, і поки що з боку Європейського Союзу і з боку НАТО Китай не розглядається як військова або взагалі як загроза. Відповідно до документів, наприклад, останньої декларації, передостанньої декларації, так звана Мадридська декларація НАТО, Китай розглядається як довгостроковий виклик національній безпеці, інтересам та цінностям країн НАТО. Це все ж таки не загроза, і це означає, що рівень небезпеки для Євросоюзу, для НАТО, він поки що не є критичним, він не є таким великим. З іншого боку, Китай також робить висновки стосовно російсько-української війни, і він зробив висновки про те, що російська економіка, вона не була зруйнована, про те, що ці безпрецедентні санкції, вони не підірвали російську економіку і не підірвали політичний режим Російської Федерації. І коли ми, наприклад, мали дискусії з китайськими нашими колегами, вони фокусувалися саме на цих речах. Це також дає нам можливість зробити висновок, що Китай може розглядати цю російську модель як прийнятну для себе. І ми бачимо, що, наприклад, по даним Європейського Союзу за 2022 рік російська економіка втратила лише близько 2%, хоча прогнозувала, що вона втратить 15%. Я не знаю, які показники будуть стосовно 2023 року, але ми бачимо, що збільшення Російської Федерації видатків на оборонні, на безпекові потреби, це демонструє те, що Російська Федерація все ж таки досить непогано справляється з санкційним тиском, як стосовно економіки, так і стосовно технологій. І Китай робить висновок, що економічні санкції, вони є не настільки дієвими. Якщо ми розуміємо, що Китай – це приблизно 20% світової економіки, він надзвичайно серйозно інтегрований до світової економіки, до економіки Заходу. І застосування санкцій до Китаю – це буде дуже серйозним викликом, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки, і для Європейського Союзу. Якщо ми подивимося, наприклад, на нещодавну доповідь так званої групи Єрмака Макфола стосовно обходу Росією санкцій через треті країни, то ми бачимо, що приблизно 75-85% напівпровідників і критичних компонентів навігаційних засобів, які використовуються в російських ракетах на даний момент, вони приходять через Китай. Китай не є виробником цих компонентів, він є, але він фактично виступає країною для обходу санкцій. Яким чином ми бачимо застосування санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, так званих вторинних санкцій по відношенню до Китаю. Так, були застосування близько 10 компаній спочатку, наразі близько 40 компаній, але це не змінює політику Китайської Народної Республіки, тому що Захід, він дуже обережно ставиться до застосування так званих вторинних санкцій стосовно тих країн, які надають допомогу їх обходу для Російської Федерації. Китай це розуміє, і він намагається поглибити залежність країн Заходу від своєї економіки, від своїх ринків, від своїх інвестицій, від своїх технологій, від своїх компонентів, критичних компонентів. Європейський Союз це розуміє, він це бачить. І наразі формується і набирає таких більш образів і такої більш практичної складової, так звана політика дерискінгу, зменшення ризиків, пов'язаних з Китайською Народною Республікою, зменшення залежності від Китаю. Тому наразі цей процес, він досить такий дискусійний, він контроверсійний. Європейський Союз все більше це розуміє, але робити практичні кроки, поки
поки що досить складно, тому що це може завдати серйозних збитків для Європейського Союзу і відповідно до правлячих режимів, до урядів, стосовно урядів в Європейському Союзі. Тому Китай, я думаю, що Китай розуміє, що Захід залежить від Китаю так само, як Китай залежить від Заходу, навіть більше. Тому він може використовувати, я думаю, він буде використовувати цю залежність, в тому числі у випадку якихось таких агресивних дій або якихось безпрецедентних дій по відношенню до інших країн або, наприклад, до Тайваню. Пане Юрію, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону New Geopolitics Research Network, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.